Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо «Дніпра». Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. На Дніпропетровщині запровадили новий метод контролю захворюваності на COVID-19. У лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб досліджують каналізаційні стоки на інфекційні захворювання. Це нова методика, що допоможе спрогнозувати майбутній спалах ковіду або грипу. Докладніше про це розповість проєктний менеджер міжнародної організації ПАС Роман Родина. Ми впроваджуємо інноваційний вперше в Україні вид епідеміологічного нагляду. Це епідеміологічний нагляд за вмістом збудника COVID-19, вірусу SARS-CoV-2, саме в стічних водах. Це дасть змогу спрогнозувати майбутні хвилі поширення COVID-19, тому що вірус в каналізації з'являється раніше, десь на тиждень-два, ніж підйом захворюваності в популяції. Чому? Тому що вірус починає людина виділяти через кілька годин після того, як вона інфікувалася. Тобто вона ще не знає, що вона інфікувалася, навіть в неї жодного симптому ще нема, навіть вона ще перебуває на перших годинах інкубаційного періоду, але вірус вже виділяє. Тому моніторингом стічних вод можна вловити підйом концентрації віруса в каналізації, таким чином спрогнозувати його подальші підйоми в епідемічному плані, тобто підйом захворюваності. Цей вид епіднагляду ми впроваджуємо вже в 4 регіонах. Це Дніпропетровська, Кіровоградська, Львівська і Чернівецька області. І з цього року ми поширюємо його ще на 5 регіонів. Це Вінницька, Рівненська, Житомирська, Київська і Чернігівська області. І поступово ми плануємо охопити таким видом епіднагляду, тобто впровадити всю країну протягом наступних 2 років. І потім ми, як міжнародна організація, яка фінансується американською агенцією USAID, поступово ми плануємо передати цю активність на державу, з тим, щоб держава фінансувала цей вид епіднагляду, який є додатковим, але який в умовах обмеженого доступу до медичної допомоги, обмеженого доступу до тестування, він дасть таку загальну картину захворюваності і, в принципі, дасть змогу спрогнозувати підйом епідемії і завчасно застосувати певні обмежувальні заходи. Звичайно, що наразі вони під час війни вони є рекомендовані, але така ситуація з прогнозуванням, вона принаймні дасть змогу розуміти, які заходи треба першими вводити і куди концентрувати зусилля влади для того, щоб не допустити різкого підйому захворюваності, ну і відповідно навантаження на медичну систему і відповідно втрату працездатності. Наша організація впроваджує цей вид епіднагляду у тісній співпраці з Центром громадського здоров'я і представники Центру громадського здоров'я. Тут є це національна референс-лабораторія, що займається питаннями вірусологічних досліджень. Також відділи, які займаються організацією лабораторних досліджень, біобезпеки, біозахисту. Ну і звичайно, що ми в тісній співпраці працюємо з органами місцевого самоврядування в регіонах, яких ми впроваджуємо і будемо впроваджувати цей вид епіднагляду, і з центрами контролю профілактики. Власне кажучи, центри контролю профілактики, вони є тією рушійною силою, яка і впроваджує цей вид епіднагляду, тому що в статутах центрів контролю профілактики є таке поняття, як організація епідеміологічного нагляду, тому саме весь процес, який полягає у відборі проб на очисних спорудах до очищення, транспортуванні, проведенні лабораторних досліджень, це виконує центр контролю профілактики хвороб. Ну і, звичайно, що за підтримки нашого проєкту. Де відбирають проби та коли розпочалося дослідження каналізаційних стоків? В рамках нашого проєкту наразі 17 точок відбору існує по 4 регіонах, 9 з яких в Дніпропетровській області. По всіх точках відбору було вже відібрано з 6 жовтня більше 500 проб. Ну, тому що у нас відбір відбувається по понеділках та четвергах в один і той же самий час вранці, коли найбільше навантаження на систему каналізації. І відсоток проб, в яких ми знайшли концентрації, він майже 96%.
Тобто практично в кожній пробі ми знаходили певні концентрації. Далі ми по всіх точках відбору будуємо такі графіки динаміки концентрації SARS-CoV-2 в стічних водах. Паралельно ми аналізуємо кількість випадків за тиждень, яка була зафіксована в тій самій території, яка покривається каналізаційною системою. По всіх 17 точках у нас є кореляція між концентраціями і захворюваністю. Коли відбувається підйом концентрації, то це значить, що через певний час уже підйом захворюваності відбувається. Цей метод, він може застосовуватися для багатьох потреб, але в даному випадку ми відстежуємо тенденцію захворюваності. Цей метод можна застосовувати також, наприклад, якщо аналізувати стічні води, ну, тобто стоки літаків. От прилетів літак, можна проаналізувати таким же чином, тобто потенційно можна побачити, яку інфекцію можуть завести, якщо це там трансконтинентальний літак, наприклад. Але ми застосовуємо тільки в стічних водах господарсько-побутової каналізації, в містах та селищах для того, щоб відстежувати тенденції. Ну, бо зараз війна, не всі люди йдуть тестуватися. Зараз тим більше, що омікрон у нас превалює. І ну, ви знаєте, що омікрон, він характеризується більш такою легким перебігом захворювання. Тобто люди можуть просто сидіти вдома і не звертатися за медичною допомогою, просто перенести її як простуду. І, звичайно, що ми не будемо бачити цих випадків, тому що люди не йдуть до лікарів, лікарі їх не діагностують, і, звичайно, що ми в систему епіднагляду вони не потрапляють. Але люди, вибачте, ходять в туалет регулярно. І в каналізації ми в будь-якому випадку побачимо. Тобто може бути таке, що високі рівні концентрації, але низька захворюваність. Чому? Тому що люди просто не звертаються за допомогою. Тому цей вид епіднагляду, він додатковий, але він дозволяє побачити реальну картину, яка відбувається зараз серед населення. Враховуючи світовий досвід, який впроваджує наша організація, яка працює більше ніж в 100 країнах, і в близько 20 країнах вона впроваджує цей вид епіднагляду, то з досвіду 2-3 рази на тиждень достатньо для того, щоб отримати такі графіки і відстежувати тенденції. Як саме виявляють наявність вірусу в каналізаційних стоках? Центри контролю профілактики, які роблять ці дослідження, вони використовують те обладнання, яке у них є. Це полімеразно-ланцюгова реакція. Результат є концентрація саме копії РНК SARS-CoV-2 в 1 мл зразка. Чим більше концентрація, тим більше його виділяється в каналізацію, відповідно, тим більше захворюваність серед населення. Єдине, що тут специфічно, це тест-системи, які дозволяють кількісно побачити, скільки копії РНК є в каналізації. Ну, а в принципі, такого принципового обладнання, яке там потребує дороговартісного, воно не потребує. Це легко може бути передано на державне фінансування, але для того, щоб постійно, особливо в рамках того, що захворюваність знизилась, але підйоми будуть. І це допоможе спрогнозувати хоча б за тиждень-два. Ну, тому що гострі респіраторні вірусні інфекції, вони нікуди не поділися, вони є і будуть, і сезонність вона також є, для SARS-CoV-2 вона також є. Але питання вакцинації тут я згоден. Тобто, якщо ми будемо бачити, що різкий підйом концентрації, то це значить, що буде нова хвиля, і це значить, що питання вакцинації ще стає ще більш актуальним. Воно і так актуальне, тобто вакцинуватися треба всім, зараз уже всі бустерну дозу і другу бустерну дозу отримають. Тобто, це ще одна інтервенція, яка може бути активізована як результат відстеження динаміки концентрації. Аналізи стічних вод на Дніпропетровщині беруть двічі на тиждень. Досліджують зразки методом ПЛР-тестування. Нині вибрано у Дніпрі 3 станції аерації, у Кам'янському – 2, у Кривому Розі – 3 і 1 у Павлограді. Про це розповів генеральний директор Центру контролю та профілактики хвороб Сергій Вальчук. Впровадження епідеміологічного нагляду за циркуляцією SARS-CoV-2 в господарській побутовій стічних водах Дніпропетровської області проводилося з розрахунку санітарно-гігієнічної характеристики Дніпропетровської області, а це область граничить із Донецькою областю, Запорізькою, з Херсонською, з Миколаївською, Кіровоградською, Полтавською та Харківськими областями. Проживає більше 3 мільйонів людей, тому густонаселена територія. При
проведені розрахунки щодо територій, які, де відбиралися стічні води, враховувалися міста Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське і Павлоград. З численністю населення Дніпро більше мільйона, враховуючи тимчасово переміщених осіб, Кривий Ріг 698 тисяч, бралися до розрахунків, Кам'янське 250 і 117 тисяч, Павлоград. Враховуючи, що з 11 березня 2020 року Всесвітня організація охорони здоров'я спалах коронавірусної хвороби характеризується як пандемію, то з цього часу лабораторією підтверджено більше 350 тисяч випадків захворювання на ковід. Одужало 340 тисяч. На жаль, 10 тисяч маємо летальних випадків. І активних остається 742 випадка на рівні Дніпропетровської області. Ми бачимо, що місячну динаміку захворілих, одужавших та померлих ковід з 2020 до 2023 року. Сьогодні цей метод дослідження є наразі актуальний і в світі, і в нашій області. То при підході проводилися організаційні заходи виконання проєкту, організація відбору проб, транспортування та логістика і дослідження зразків методом ПЛР на рівні Центру контролю профілактики хвороб вірусологічної лабораторії. Була проведена адміністративна робота і також по містах, по відбору точок в кожному місті, враховуючи правобережні, лівобережні станції аерації, то було вибрано в Дніпрі 3 станції аерації, в Кам'янському 2, Кривий Ріг 3 і Павлоград 1 станція. Всього 9 точок в 4 місцях. Після відбору зразки стічних вод доставляються в вірусологічну лабораторію, де проводилися вже дослідження. За результатами досліджень проводився по кожній точці і по кожній області аналіз вірусологічної нагрузки. За результатами зразків, які в нас були, ми направляли в Центр громадського здоров'я, в референс-лабораторію для підтвердження цих випадків і маємо порівняльні результати. Ну і також за результатами цієї роботи щонедільно було інформувалася військова обласна адміністрація і також обласний департамент охорони здоров'я. На думку заступника директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексія Григорюка, таке дослідження з виявлення вірусів допоможе знизити навантаження на медичну систему. Добре, що надихають нас партнери міжнародні, які організації є і готові працювати, співпрацювати, не опускаючи руки навіть в умовах військового стану і розуміючи, що є проблеми і серед захворюваності також на COVID-19. Ми знаємо, що навіть розвинені країни, які продвинуті в умовах щодо застосування вакцинації, наприклад, Ізраїль, я знаю, що в нас от вакциновані однією, другою дозою, ревакциновані, бустерні дози. В Ізраїлі і 5 доз, і більше, але захворюваність на COVID-19 нікуди не поділась. Тому треба контролювати і треба дивитися за цими цифрами. І добре, що є можливість і новим методом спостерігати за COVID-19. Тому що навантаження на медичну систему було дуже важким. Ви всі пам'ятаєте умови пандемії, пік захворюваності, а потім вакцинування. Ми лікували зранку до ночі, включаючи вихідні і святкові дні, обстежували в наших лабораторіях зранку до ночі і вакцинували. Тому метод цей дуже позитивний для нас, для медичної системи, і дійсно будемо співпрацювати в цьому напрямку. Дослідження стічних вод профінансувала міжнародна організація. Протягом 2 наступних років планують поширити аналізи на всю країну, а згодом передати проєкт державі. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У ЦНАПах Дніпропетровщини триває набір до гвардії наступу. За 10 днів мають вже 700 звернень.
Найбільше добровольців від 40 до 50 років. По одній бригаді формують Нацполіція та Державна прикордонна служба. Ще 6 Нацгвардія України. Найбільше охочих боронити країну приходять до центрів надання адмінпослуг у Кривому Розі, на другому місці Дніпро. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Впевнений, що на території нашого регіону ми з цими термінами справимося гораздо швидше. Люди зараз, якщо спілкуємося, є з кого вибирати. Думаю, що це будуть справжні сини українського народу, з якими ми будемо забирати те, що дійсно належить нам. Дякую всім людям, які дійсно вибирають, свідомо вибирають, приходять сюди. Найбільше людей до центрів надання адмінпослуг приходять у будні, але центри працюють і у суботу та неділю. В області 9 таких пунктів запису добровольців у гвардію наступу. Як нині йде запис, до них розповість начальник Центрального територіального управління Національної гвардії України Вадим Макаренков. Нашим управлінням здійснюємо набір в 3 областях – це Дніпропетровська сама область, Кіровоградська та Полтавські області. Набір є, трошки менше по вихідним дням, суботам, неділям, але це, мабуть, зумовлено тим, що люди не знали, що ЦНАПи працюють в суботу, неділю іменно по набору цих бригад. Там було більше 700 заяв. Ми набираємо як з ЦНАПів, так і з територіальних центрів комплектування людей. Тому плюс з сайтів, плюс у нас розгорнуті кол-центри, які ми для цього започаткували. Тому скрізь з різною інформацією, але узагальнюємо і вже ведемо набір. Більше звертається, звичайно, людей більш вікових. Дуже багато звертається людей, які вже за 60 років, але ми таких, звичайно, не можемо брати, тому що ми б хотіли б їх взяти, але ж є законний ценз, якого віку ми набираємо людей. Тому до 50, від 40 до 50, наверное, найбільше, я так скажу. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре. Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.